Діти вже декілька днів на карантині. Перший крок до безпеки зроблений. Але батькам варто не забувати про спокій хлопчиків та дівчат, якщо вони залишаються вдома самі. Для цього в поліції нагадали прості правила. Варто перевірити, чи знає дитина ваш телефон та номери екстрених служб. Додатково запишіть їх та залишіть на видному місці. Встановіть періодичні зв'язку. Дзвоніть один одному щогодини або контактуйте через месенджери. Змоделюйте різні поведінкові ситуації, наприклад, коли під дверима знаходиться незнайомець. Діти кличуть гратися на вулиці, чутно підозрілий запах та інші. Домовтесь про розпорядок дня, де буде передбачено прийом їжі та вивчення уроків. Доступ в інтернет має бути тільки правильним. А саме, дитина повинна усвідомлювати небезпеку, на яку вона може натрапити в онлайн-просторі. У разі потреби можна встановити обмеження на користування певними сайтами. І найголовніше, визначте перелік дозволених для користування електроприладів. Попросіть дитину нікому не розповідати про те, що вона сама, а також домовтеся, дзвінки від незнайомців повинні залишатися без відповіді.